Пальмові гілки та вербу освятили в Києво-Печерській лаврі напередодні свята входу Господнього в Єрусалим. Його ще називають вербною неділею. Цього дня закінчується 40-денний Великий піст. Попереду страсний тиждень, коли згадуються страждання та смерть Христа. А вже 2 травня православні християни святкуватимуть Великдень. Сьогодні, дорогі браті і сестри, ми з вами переживаємо разом з тим і печальне, і радісне свято. Радісне свято тим, що Господь показав себе як Спаситель світу. Люди стелили йому свій одяг, пальми різали з дерев і говорили осанна. Друга сторона печальна, тому що через неділю цей самий народ буде кричати «Распні! Распні його!». Нехай все щедре милості Господь укріпляє кожну людину на земному шляху святом, і нехай хранить вас Господь.